світ, сповнений різними архітектурними цікавинками, які можна зустріти чи не в кожній країні земної кулі. Є такі унікальні оригінальні споруди і в нашій державі, про які ми вам зараз і розкажемо. Музей писанкового розпису у Коломиї має форму найбільшого у світі писанкового яйця. Музей побудований у 2000 році спеціально для збереження та експонування творів писанкового розпису. Висота музею писанки 13,5 метрів, а його діаметр – 10 метрів. Усередині розташовано 3 поверхи, а даху як такого у будівлі немає. Експозиція музею налічує понад 12 тисяч писанок і декоративних яєць із різних регіонів України та країн світу. Дорогою до гірськолижного курорту Буковель у селі Паляниця Івано-Франківської області можна побачити незвичайну архітектурну споруду – перевернутий будинок. Ця архітектурна споруда стала дуже відомим місцем серед туристів. Щоденно біля будинку зупиняються десятки автомобілів, щоб зробити фото на згадку. Площа цієї незвичайної хатини – 85 квадратних метрів. Особливим є не лише її зовнішній вигляд, а й внутрішнє наповнення. Так, усередині можна побачити справжній побут місцевих жителів, ознайомитися з історією краю, а також помилуватися незвичними та єдиними у своєму роді предметами. До речі, ще один перевернутий будинок є у Києві. Там знаходиться ресторан під назвою «Кабачок на бочок». Побудований догори дригом ресторанний комплекс знаходиться поряд з парком партизанської слави у Новій Дарниці. Куточок Іспанії можна знайти у Дніпрі, де розташована приватна вілла «Барселона». Триповерховий будинок спроєктований за мотивами робіт відомого іспанського архітектора Антоніо Гауді, чия незвичайна архітектура в стилі модерн є окрасою Барселони. Свій будинок український архітектор Михайло Хохлов спроєктував у 2008 році. Будівництво споруди загальною площею 750 квадратних метрів тривало близько 4 років. Сюрреалістичність, плавність форм та відчуття текучості будівлі відображаються не лише у її екстер'єрі, а й проглядаються в кожному квадратному метрі інтер'єру будинку. Ще одна унікальна будівля України – це літаюча тарілка на Либідській у Києві. У будівлі знаходиться Український інститут науково-технічної експертизи та інформації і Державна науково-технічна бібліотека України. Будівля літаючої тарілки побудована у 1971 році за проєктом Флоріана Юр'єва та Льва Новикова і віднесена Віденським музеєм архітектури до видатних європейських архітектурних проєктів. Також конференц-зал, який розташований у тарілці, має унікальну акустику та дозволяє без залучення електронних засобів чути весь діапазон звуків музичних інструментів та людського голосу. На момент створення цього відео будівлю літаючу тарілку реставрують, а поряд із нею зводять великий торговельний центр Ocean Mall. Будинок-скульптура «Голованя» – архітектурна пам'ятка сучасності, розташована на території історико-культурного заповідника «Старий Луцьк». Особливість будівлі полягає в тому, що вона прикрашена більш ніж 500 оригінальними скульптурами, виконаними в різних стилях. Будинок побудований у 80-х роках минулого століття за проєктом талановитого луцького архітектора Ростислава Метельницького. Протягом більш ніж 30 років скульптор Микола Головань продовжує прикрашати будинок своїми роботами, який виготовляє власноруч із зеленого піщаника. Скульптури прикрашають дах будинку. Ними заповнений двір майстра та територія біля паркану, який створений у вигляді мозаїки з різьбленого каменю та барельєфів. Будинок «Хвиля» – незвичайна дача, розташована на першій лінії моря в Одесі. Одеський архітектор Микола Матющенко дав життя справжньому витвору мистецтва на Одеському узбережжі. Його творіння в стилі біонічної архітектури розташувалося на 11-й станції Великого фонтану на пляжі Чайка. Будинок повторює обриси хвилі, а вигнуті лінії майже не передбачають прямих кутів. На перший погляд здається, що будинок зроблено з зефіру. Садиба Глібова – пам'ятка історії та архітектури у Чернігові, побудована наприкінці 19 століття за задумом власника, поміщика та політичного діяча Григорія Глібова. Садиба є зразком неоготичного стилю і візуально схожа на середньовічний лицарський замок, виконаний у складному асиметричному стилі. Цей палацовий комплекс має дуже романтичну історію. Адже Григорій Глібов збудував його через кохання до француженки, яка відмовлялася їхати до Чернігова, аргументуючи
врятувавши це тим, що у Глібова немає замку, як у справжнього лицаря. Так почалася історія однієї з найцікавіших споруд на Чернігівщині. На сьогоднішній день у будівлі знаходиться Інститут сільськогосподарської мікробіології Національної академії аграрних наук України. Будинок з химерами – це одна з наймістичніших споруд України. Цей відомий цегляний столичний будинок з прикрасами міфологічних та мисливських сюжетів є головною архітектурною спорудою раннього неоготичного стилю Києва. Будинок був зведений у 1901-1903 роках і отримав свою назву завдяки скульптурним прикрасам, тематика яких – тваринний наземний та підводний світи, атрибути полювання та міфічні істоти. Надзвичайні скульптури будинку, виготовлені з бетону італійським скульптором Еліо Саля з Мілану за ескізами українсько-польського архітектора Владислава Городецького. Важливою особливістю будинку з химерами є те, що скульптури прикрашають його не тільки ззовні, а й всередині. Будівля Менори у Дніпрі також є однією з українських архітектурних родзинок. Центр Менора – це найбільший у світі єврейський громадський комплекс, відкритий у жовтні 2012 року. Автор проєкту комплексу Менора – архітектор Олександр Сорін. Комплекс Менора складається з 7 веж, що являють собою храмовий семісвічник. Загальна площа центру більше 50 тисяч квадратних метрів. Найвища вежа будівлі заввишки 77 метрів і має 20 поверхів. У будівлі Менори знаходяться музей, дослідно-просвітницький центр, арт-галерея, конференц-сервіс, банкетно-ресторанний комплекс та 2 готелі. А в селі Богатирівка, що неподалік Запоріжжя, можна побачити унікальний будинок, побудований родиною сисів з пляшок з-під шампанського. На спорудження такого будинку пішло більше 6 тисяч пляшок. Зводити дім почали ще в 90-х. Пляшки з-під шампанського обрали як дешеву альтернативу цеглі, адже в ті роки цегла коштувала 2 гривні з копійками, а пляшка – 20 копійок. Кожну пляшку стіни вкладали на рівній відстані одна від одної та заливали будівельним розчином. І це дало ефект, про який у родині сисів і не думали. Порожні пляшки у стінах створили повітряну подушку, яка утримує температуру в будівлі. Колоритний відпочинковий комплекс «Грибова хата» розташований в самому серці найпопулярнішого курорту України в Буковелі. Споруда має вражаючий вигляд, оскільки збудована у формі білого гриба. Заклад поєднує садибу з апартаментами в гуцульському стилі, ресторан з карпатською кухнею та еколазню, розташовану в печері. З балконів верхніх поверхів цієї споруди відкривається неймовірний вид на мальовничі пейзажі карпатського лісу. До речі, рекомендуємо вам також переглянути відео про 30 царських балконів України, які здивують вас не менше за будівлі, представлені в цьому рейтингу. Ну а ми продовжуємо. Кіностудія Victoria Film Studios, яка розташована неподалік Києва, всім своїм виглядом нагадує Діснеївський замок. Будівля замку виконана з каменю та металевих конструкцій і виглядає дуже реалістично. Її вежі, обвиті плющем та химерні вигини дерев, роблять замок по-справжньому казковим. На території кіностудії розташовані різні тематичні майданчики. Порядок навколо замку охороняють грізні скульптури Чужого та Хижака з відомих голівудських фільмів. Фігури виконані з металевих конструкцій і виглядають дуже реалістично, тому проробленою роботою залізного скульптора можна лише захоплюватися. Наступна цікава споруда в нашому рейтингу – ресторан «Поплавок» у Дніпрі, який своїм виглядом нагадує літаючий космічний корабель. Будівля зведена у 50-60-х роках минулого століття з метою зробити певний архітектурний акцент на Дніпровську набережну. Архітектором ресторану став Сергій Брусов, з-під пера якого вийшло багато дніпровських будівель. Після будівництва ресторан одразу ж охрестили літаючою тарілкою на воді. Він став родзинкою набережних декорацій та символом сучасної міської архітектури. А це Миколаївський кафедральний собор у Чернівцях, який називають «П'яною церквою». Храм отримав свою назву завдяки незвичним, точніше сказати, нетиповим для наших православних храмів куполам, основи яких в буквальному сенсі слова закручені, наче п'яні. За зразок було взято Королівську церкву середини 14 століття в румунському місті Куртя де Арджеш. П'яна церква є визначною пам'яткою Чернівців, яка захоплює своєю унікальністю як містян, так і туристів.
Будівля Львівської цитаделі, а точніше одна з чотирьох її башт, вражає не тільки своєю незвичайною архітектурою, але й має досить сумну історію. Адже в роки Другої світової війни територію цитаделі огородили колючим дротом, а навколо споруди створили додаткові рови. Сюди німці звозили полонених, де піддавали їх жорстоким тортурам, холоду та голоду. Особливо суворими були умови, створені у башті номер 2, яку прозвали «Вежею смерті». На сьогодні у башті працює п'ятизірковий готель та ресторан. Вежа номер 2 була повністю відновлена і перетворена у заклад відпочинку, в якому немає навіть натяку на страшну історію цього місця. Деякі львів'яни вважають це неетичним. Будівля екоготелю «Friend House», який знаходиться в Дніпропетровській області, має не тільки унікальний вигляд, а й повністю екологічний склад. Адже готель збудований з виключно екологічно чистих біорозкладних матеріалів – глини, тростини і дерева. Український дизайнер Юрій Рентовт, коли розробляв проєкт незвичної споруди, відштовхувався від простої та глибокої філософії. Людина – це частина живого організму, до якого необхідно ставитись з відповідною повагою та любов'ю. Зовні будиночки схожі на баночки, у яких прорублені вікна. Виглядає це дуже стильно, особливо ввечері, коли з вікон лється бурштинове світло. Всередині екоготель більш схожий на обжиті печери. Відомий житловий будинок у Луцьку, розташований на проспекті Соборності та вулиці Молоді, жартома називають місцевою великою китайською стіною, луцьким вуликом або стільником. Український будинок є найдовшим будинком у світі. Його довжина становить 1750 метрів, а з урахуванням відгалужень – 2775 метрів. Його будували в період з 1969 по 1980 роки архітектори Василь Маловиця і Ростислав Метельницький. Будівля споруджена у формі бджолиних стільників і об'єднує 40 будинків різної поверховості – від 5 до 9 поверхів. Усього в будинку 120 під'їздів. Дім «Корабель» – це родзинка всіх архітектурних пам'яток чернівців. Він розташований на перетині вулиць Головної та Шолома Лейхема. Це один з перших кам'яних будинків, споруджений наприкінці 19 століття, який і досі називають на старий манер «шифа», що в перекладі з німецької означає «корабель». Звужений фасад, що наче ніс корабля, спрямований на південь, палуба на другому поверсі у вигляді просторого балкону і маленька башта, що нагадує щоглу, безумовно створюють в уяві жити лів та гостей міста цікавий образ шедевру суднобудування та викликають зацікавленість у його історії. Будівля ресторану «Старий млин» у файному місті Тернополі також дивує як своїм зовнішнім, так і внутрішнім виглядом. Ресторан нагадує чи то летючий корабель, чи то казковий пряничний будинок, з однієї зі стін якого виглядають три голови та хвіст дракона. У самому ж ресторані зібрано близько 3000 експонатів, які розповідають про народний побут, традиції та обряди. Ресторан має 4 тематичних поверхи, на кожному з яких представлені різні епохи та кухня. А свою назву ресторан отримав через те, що він збудований на фундаменті парового млину, який працював до 1939 року. У Києві на Печерську можна побачити незвичну будівлю готелю «Салют», яка має футуристичний вигляд і також побудована в дусі космічних кораблів. Зведений на початку 1980-х років, готель, за задумом архітектора, мав бути у 3 рази вищим і мати 18 поверхів. Проте від цієї ідеї невдовзі відмовились, адже висотна будівля порушила б панораму історичного Києва, яка протягом сторіч була візитівкою міста. Але навіть маючи 5 поверхів, оригінальний вигляд готелю нікого не залишає байдужим і привертає до себе увагу киян та гостей міста. А ще в Україні можна зустріти ширяючу фортецю в Одеській області, будинок кросворду Львові, храм у формі тризуба у Чорткові, будинок з деревом на фасаді в Одесі, ресторан «Ковчег» у Тернополі, який має форму біблійського Ноєвого ковчегу, будинок з контейнерів у Харкові, будинок «Стіну» у Львові та подібний йому в Одесі, мальовниче кафе «Карусель» у Дніпрі та будинок з квітів у селі Ковалівка на Київщині. Усі ці будівлі додають українським містам додаткового шарму та оригінальності. Друзі, а яка будівля з представлених у відео здивувала вас найбільше? Напишіть у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник та підписатися на патріотичний україномовний YouTube-канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!